На виїзді в Київ упіймали священика, який проповідував антиукраїнські наративи. Вчора, 18 грудня, прикордонники перевірили автобус «Харків-Київ» і натрапили на цього екземпляра. Він заявив, що прямував у Києво-Печерську лавру. Чоловік виявився ієреєм у Харківській єпархії Московського патріархату. Проте не лише патріархат у нього виявився московським, а й погляди. У телефоні служителя церкви прикордонники виявили безліч номерів російських операторів, листування про російського спрямування, компрометуючі матеріали пропаганди країни-агресора. У своїй переписці ієрей зневажливо називає українців бандерівцями, вуйками, Росію матушкою, а себе ледь не мучеником. Тепер мучеником зайнялися компетентні органи.